16 в Україні, і новини на цю годину маємо такі. У Дніпрі всі комунальні об'єкти вже готові до опалювального сезону, а от будинки ОСББ та житлово-будівельних кооперативів до настання холодів готові лише на 70%. Власне, чому так, розкаже наша кореспондентка в Дніпрі Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, вітаю. Тож, розкажи, будь ласка, чи всім дніпрянам вдасться пройти цю зиму без форс-мажорів? Вітаю, Олександр. Скажу одразу, що комунальні служби готові допомагати ОСББ та житловим кооперативам підготуватися до зими. Зокрема, проводять промивки систем опалення, перевіряють герметичність утеплення. Це щодо безпосередньої підтримки, ну а також співвласникам пропонують провести ремонт систем опалення, замінити аварійні труби на нові за програмою співфінансування. Для подібних робіт у рамках програми співфінансування міський бюджет сплачує 75% від вартості загальних робіт ремонту, а частка ОСББ становить лише 25%. Також реалізується всеукраїнська програма «Енергодім». Сплачуєш лише 10% вартості робіт, ще 20% кошти міського бюджету, а решту витрат профінансує фонд енергоефективності. Зима буде складною, говорить у профільному департаменті, і це не через температурні показники, а через підступність ворога. Тому голів ОСББ та житлових кооперативів закликають бути готовими до будь-яких ситуацій, дають поради. Далі прошу послухати пряму мову. В кого проходять труби опалення не утеплені по горищах, будь ласка, зверніть увагу. Із таких найпростіших побутових умов, коли вже бачите, що все блекаут, сидимо без світла, може зупинитися циркуляція, ставлять там відро з водою на покрівлі, як тільки вода почне замерзати, швидко спускаємо систему до рівня квартир. Ось таку інформацію маю. І наостанок скажу, що щойно у Дніпропетровській області оголосили повітряну тривогу. Ви можете чути звуки сирени і прошу населення бути у безпечних місцях. Студія. Олено, дякую. Олена Мендалюк розповіла про особливості підготовки до зими. Будь ласка, іди зараз в укриття, бережи себе. А я нагадаю нашим глядачам, що повітряні сили повідомили про загрозу балістики. Тож будьте, будь ласка, в укриттях, якщо у вашій області лунає сирена. 627 людей постраждали на Сумщині від російських обстрілів від початку цього року. Серед них 42 дитини. Про це нам розповів голова військової обладміністрації Володимир Артюх. За його словами, окупанти атакують переважно з повітря і роблять це систематично. За цей рік зросли авіаційні удари, десятки разів застосування КАБів, це в сотні разів збільшилось. Найбільше страждає Сумський район. Сумські громади і Шостинський район. Там найбільше і постраждалих, і найбільша кількість обстрілів. На сьогоднішню добу було 43 обстріли. І другим об'єктом, по яким цілить ворог, це об'єкти енергетичної критичної системи Сумської області. Тобто перше – це люди, вони б'ють по мікрорайонам, б'ють по будинкам приватним, б'ють по багатоповерхівкам. Успішно цієї ночі відпрацювала ППО на Дніпропетровщині, знищено шахеда, а напередодні в день після обстрілу Нікополя було поранено 3 людей. Снаряд влучив у 5-поверхівку. Про наслідки і те, як район оговтується після масштабнішого обстрілу, дивіться у наступному сюжеті. У квартирі літнього подружжя нікопольців російський снаряд залишив у стелі велику діру. Пані Ірина каже, їхнє життя врятувало те, що під час ворожого обстрілу з чоловіком не були вдома. А від оселя, яку облаштовували 40 років, майже нічого не лишилося. Куча мусора. Після доброго ремонту, хорошого, куча мусора. От. Повилізали стекла в спальні, балкон. В кухні взагалі рама вибита. В кухні, так. Да. В кухні рама, все. Ну, по щиколотка пороху по всій хаті. Кіт забіжав, не можу знайти. Думаю, що живий. Посеред білого дня росіяни обстріляли житловий квартал Нікополя. Такий вигляд має центральна його частина. Боєприпаси поцілили по 5-поверхівці. Один зі снарядів пробив дах будинку. У квартирах вибиті вікна. Поранено 3 місцевих мешканців. Все повилітало. Ну, до сих пор не можу ще оговтатися від того всього. Не знаю, що сказати. В шоці.
Щодня ворожий вогонь для нікопольців уже став буденністю. Часу на перепочинок зовсім немає. Щойно скасували загрозу обстрілу. Люди виходять ліквідовувати наслідки. Напередодні окупанти завдали наймасштабнішого обстрілу по району за весь час Великої війни. Російські снаряди протягом доби пошкодили майже 70 будинків, інфраструктурні об'єкти та храм. Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома. Із них орієнтовно 2-3 домоволодіння, ті, які не підлягають проживанню. Також ми бачимо наслідок руйнації одного із таких домоволодінь, там, де руйнація є дуже сильно значною. Наталія Дмитрівна зі сльозами на очах прибирає наслідки удару по її будинку. Каже, на мить вибуху була з чоловіком в одній з кімнат. Вижили дивом, але тепер подружжя лишилося без даху над головою. Такий осколок прям. Як ми живі залишилися, я удивляюся. Хочемо що-небудь відремонтувати, а якщо вдруг ще прильоти? Ви ж знаєте, як оце зараз така ситуація, що не знаєш, коли воно що прилетить. Без домівки залишили окупанти і пані Аллу. Жінка розповідає, зазвичай під час тривоги спускатися з чоловіком у підвал. Цього разу не встигли. Будинок зруйнований, кухні немає. Літньої кухні немає, пристроїв немає, нічого немає. Головне, що я залишилась жива і мої сусіди живі. Вже четвертий приліт від початку обстрілів Нікопольщини. Артилерійський снаряд поцілив по території місцевого храму. Це лише одна з вирв. Через потужну вибухову хвилю у церкві обвалилась стеля та вибило вікна. Прибирати наслідки допомагають парафіяни. Найбільше, що дивує, за всі ці 4 рази, не було пошкоджено жодної ікони. Тобто все, що падає на підлогу, все лишається абсолютно цілим. Ну, це просто диво. Місцеві жителі прибирають зруйноване, латають вціліле. І, незважаючи на щоденний російський терор, люди виїжджати не хочуть. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». Побите покрівля, частково вікна і двері. Таких наслідків зазнав Старокостянтинів, що на Хмельниччині. Під час нічної російської атаки шахедами було пошкоджено готель та 4-квартирний житловий будинок. Потерпілим одразу надали медичну допомогу. Наразі без загроз для жителів. Про це повідомив у нашому прямому ефірі Микола Мельничук, міський голова Старокостянтинова. Атака була дуже масованою. Практично з другої частини ночі до півдня. Тим більше був туман, було складно, але, слава Богу, наші ППО справились з відповідними з агресорськими літаючими апаратами, які хотіли нанести більш, мабуть, складний удар по громаді. На Херсонщині, у Бориславському районі, чоловік підірвався на протипіхотній міні. Про таке повідомляє обласна влада. У нього мінно-вибухова травма, уламкові поранення і травматична ампутація ноги. Його доправили до лікарні. В ОВА закликають тамтешніх жителів не відвідувати місць, які ще не перевірили сапери. Не чіпати підозрілих знахідок, а одразу телефонувати на 101 або 102. У Чугуєві на Харківщині поліціянти затримали чоловіка з гранатами. Його зупинили для перевірки документів. А під час поверхневого огляду виявили 2 корпуси гранати з підривачами. Як з'ясувалося, у жителя Одещини при собі були ще граната F1 та корпус гранати РГД-5. Усе вилучили і направили на експертизу. Затриманому повідомили про підозру в незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. На Львівщині знешкодили бойову частину російського кінжала. Його виявили майже через 2 місяці після масованого російського обстрілу. Я нагадаю, вранці 4 вересня росіяни атакували Львів ракетами та шахедами. У той день загинуло 7 людей, серед них дитина. Ще 71 людина потребувала медичної допомоги. Було пошкоджено 189 будівель. Воєнна розвідка попереджає про підготовку мітингів провокацій в обласних центрах України. Анонімні акаунти в Телеграмі шукають людей, які б за гроші вийшли на вулиці проти військово-політичного керівництва держави. Людей просять знімати фото та відео з провокативних акцій, аби створити напругу в суспільстві. ГУР застерігає українців від участі у шкідливих для національної безпеки заходах.
На Донеччині СБУ затримала агента Росгвардії. 25-річний чоловік допомагав окупантам готувати бойові операції з прориву оборони Мирнограда на Покровському напрямку. Для цього фігурант обходив місто та його околиці, де приховано фіксував локації і вогневі позиції українських військ, а також геолокації енергооб'єктів. Зібрані дані через месенджер відправляв так званому колезі, який служить у російській гвардії. Зловмисника затримали, він під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 38 поліціянтів за місяць здобули навички спілкування жестовою мовою та отримали сертифікати. Серед тих, хто опановував, патрульні, рятувальники та правоохоронці з різних підрозділів. Під час практичних занять ретельно відпрацьовували всі навички, а на іспиті головним завданням було поспілкуватися з людьми з порушенням слуху. Такі навчання для поліціянтів заплановані і в інших областях. Зокрема, вже незабаром до них долучаться правоохоронці з Івано-Франківська. Жестів 10-20, які саме відносяться до нашої служби, до служби поліції, і які допоможуть звернутися до людини, запропонувати їй допомогу, заспокоїти людину. Треба пройти швидко бомбосховище, тому що тривога. Навчали психологію нечуючих людей, навчались мислити, як вони, навчались говорити, як вони, і різні речення. І найважливіше наша ціль в цьому навчанні, щоб надати допомогу в різних незвичайних ситуаціях цим людям. Для будь-якого поліцейського комунікація – це питання номер один. Це взагалі фундаментальна річ в його діяльності. В країні осіб з інвалідністю, на жаль, стає більше. І ми маємо враховувати це також у своїй діяльності і мати і бути готовими до роботи з такими людьми. Щеплення проти грипу тепер можна зробити в аптеках. Міністерство охорони здоров'я України створило механізм для цього. Раніше, нагадаю, уряд ухвалив постанову, якою регламентував питання вакцинації в аптеках так само, як це відбувається в країнах ЄС та США. Щеплення в аптеці можуть робити лише після отримання ліцензії від МОЗу. Вакцинацію проводитимуть фармацевти, що пройшли спеціальне навчання, яке дозволяє надавати таку послугу кваліфіковано та безпечно. Сьогодні, щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до лікаря, отримати рецепт, або електронний, або паперовий, прийти в аптеку, купити вакцину з послугою вакцинації, зайти в кабінет, де навчений фармацевтичний працівник за 5 хвилин зробить вам щеплення, і ви спокійно можете йти додому, бути впевненими в тому, що це є підсезон, ви захищені від грипу. Today in Ukraine. Тепер в Україні люди можуть убезпечити своє здоров'я, зробивши вакцину. Таке рішення змінює і покращує ситуацію в країні в сезон вірусів та грипів. Туреччина посилює авіаудари по курдських бойовиках в Іраку та Сирії. Про це повідомляє Міноборони країни. Атака почалася після теракту в Анкарі. Учора троє невідомих напали на офіс Turkish Aerospace Industries. Це державна компанія, яка виробляє зброю і аерокосмічні технології. Зайшли всередину і почали стріляти, потім прогримів вибух. Терористів було троє. Двох, чоловіка та жінку, ліквідували одразу. Жертв теракту поки що п'ятеро, понад 20 – це співробітники компанії правоохоронці, мають поранення. Туреччина майже одразу ідентифікувала терористів. Це представники руху курдів, який уже не вперше влаштовує теракти в Туреччині. 47 цілей, в тому числі печери, укриття, сховища і об'єкти, що використовувалися терористичною організацією. І там теж, цілком ймовірно, могли перебувати терористи високого рівня. Були успішно знищені в результаті авіаударів. Ми завдавали їх по об'єктах терористів на півночі Іраку і Сирії в період з минулої ночі і до сьогоднішнього ранку. США закликає країни G7 запровадити санкції щодо російського паладію і титану. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на власні джерела. Паладій – це основний елемент у виробництві комп'ютерних чипів і каталізаторів для автомобілів. А титан використовують в різних сферах – від літаків до медичних імплантів. Одна з головних проблем полягає в тому, що Європа залежить від цих матеріалів, бо в минулому не розвивала власного видобутку. Тому західні уряди остерігаються припиняти поставки з РФ, і побоюються потрясінь на світових ринках і руйнування ланцюжків поставок. О 17-й повернувся з оновленим випуском новин, ну а зараз передаю слово моєму колезі Олександрові Васильченкову. Олександре.
Дякую, Олександре. З чим Україна входить у опалювальний сезон? Коли він розпочнеться? І хто може розраховувати на допомогу від держави? Про це й поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.